Зараз у нас є Костянтин Денисов на зв'язку. Волонтер, представник Легіону Свободи, волонтерського її підрозділу цього легіону. Будь ласка, Костянтине, яка ситуація в Запоріжжі чи Запорізькій області, де ви зараз перебуваєте? Будь ласка. Доброго ранку. Більша частина області окупована, ведуться бої. Не вщухають обстріли російських окупантів. Буквально вчора наші хлопці з Легіону Свободи їздили на Оріхівщину, в Оріхівську громаду. Туди доїхали нормально, відвезли великий обсяг гуманітарної допомоги і захисникам, і місцевому населенню, яке там залишилося. Коли назад їхали, потрапили під мінометний обстріл російської армії, там давили на газ машині, аби тільки швидше виїхати і дістатися до Запоріжжя. Дуже складна ситуація. Казали там уже, що ледь, ну, дуже боялися, що накриють їх там мінами, але, слава Богу, дякуючи Богу, доїхали, все нормально. В принципі, обласне, це стосовно таких найгарячіших точок, де от саме ми безпосередньо на власні очі бачили, що витворяють російські окупанти. Ну, от я читаю, що в Запоріжжі прийняли понад 120 тисяч вимушених переселенців, продовжують прибувати люди з тимчасово окупованих територій і зон бойових дій. Про це повідомляє ВО мера Запоріжжя Анатолій Куртєв. Впродовж двох місяців в Запоріжжі зустріли 120 тисяч 90 вимушених переселенців. Серед них майже 33 тисячі дітей. Евакуйовані можуть отримати в Запоріжжі харчі, речі першої необхідності, також медично-психологічну допомогу. Де розселяються ці, ну, величезна для Запоріжжя кількість? Нагадаю, що населення всього Запоріжжя десь там близько 800 тисяч. Тобто тепер там кожен, ну, майже кожен п'ятий це переселенець. Як ви там от на місці сприймаєте цю ситуацію? Прошу. Ну, за останніми даними 710 тисяч у нас було населення, але знову ж таки вчора голова військової адміністрації обласної озвучив, що близько 250 тисяч запорожців і не тільки жителі обласного центру виїхали з нашої території. Да, дійсно, ну, за останніми даними сьогодні на ранок вже близько 130 тисяч переселенців прийняло місто Запоріжжя. Розселяють їх в соціальні гуртожитки, які у нас діють. І багато хто приймає, і в тому числі наші активісти у себе розселяли безоплатно переселенців, українців з окупованих територій. В місті вже відкрито декілька таких тематичних, я би навіть сказав, хабів для переселенців. Це, зокрема, для українців, які приїхали з Маріуполя, він називається «Я Маріуполь», для українців, які приїхали з Бердянська. Також, наскільки мені відомо, там відбуваються якісь рухи для відкриття подібного хабу для жителів міста Енергодар, яке знаходиться під московською окупацією. В принципі, допомога є, є людям, куди звертатися. Зокрема, от вчора такий був цікавий випадок. Подзвонила на наш є гаряча лінія Легіону Свободи ще з 14-го року для переселенців і для ветеранів війни. Подзвонила жіночка, каже, що у неї біля будинку сидить хлопець з Гуляйполя, інвалід, є там проблеми з документами, не знає, куди йому звертатися, допомогли, підключилися, в принципі, його проблему вирішили, там йому трошки гуманітарної допомоги підвезли і допомогли йому визначитися з місцем перебування. Ну, а далі вже компетентні органи влади будуть займатися його питанням. Тобто, випадки абсолютно різні, іноді, ну, трапляються такі життєві історії, але нікого не лишаємо в біді, по мірі можливості людям допомагаємо. Костянтине, хотів запитати про випадок позавчорашнього дня. 12 квітня росіяни нанесли ракетний удар по острову Хортиця у Запоріжжі. Це острів посеред міста, між правим і лівим берегом, національний заповідник. Атаку по заповіднику розслідують по статті «За воєнний злочин». Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стаття «За порушення законів і звичаїв війни», частина перша статті 438 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням займається СБУ. За даними слідства, російська ракета влучила в заповідну зону острова, що викликало пожежу. Ну, скажу, що там є і цивільні будинки, тобто люди там і проживають на острові, є там і частина історична, історичний музей, там є козацька залога, церква, ще збудована за часів президентства Ющенка, таке величезне козацьке містечко, там козацький кінотеатр виступає. Можна говорити, куди саме влучила ракета і що саме загорілося? Чи це військова таємниця, наслідки цього влучення?
Вже не перший удар по Хортиці, зруйновані декілька будівель. Наскільки ми знаємо, жертв немає. Ну, вони, за версією ватних пабліків, там розташовуються ледь не якісь секретні бази НАТО, і вони луплять по цим базам для того, щоб знищувати найманців. Ну, ніяких там секретних баз немає. Але, в принципі, ви так, ну, сказали цікаву фразу, там розпочалась пожежа. Найбільша пожежа розпочалась у серцях запорожця. Тому що, ну, орки просто не розуміють. За Хортицю Запоріжжя буде не просто бити. Запоріжжя буде рвати кожного окупанта, тому що це святе для нас місце. Ну, вони цього, мабуть, не розуміють. Ну, ми їм пояснимо при нагоді. Костянтине, я просто переживаю, ну, я сам в Запоріжжі родом, і знаю, що дві речі, які найкрасивіші в Запоріжжі, це там от Хортиця, і навіть воно не дуже історичне, воно зведене там в 2000-х роках, але це от козацьке містечко, да, на Хортиці, яке видно з самого Дніпрогресу, і сама греблю Дніпрогресу, бо це такий пам'ятник технологіям 20-го століття, ну, така масштабна, там з літака навіть летиш, і видно перепад води, там, здається, 42 метри між верхом і низом, і навіть видно, як от Дніпрогрес стримує цю величезну хвилю води. Да? От ця козацька залога, це містечко не постраждало чи постраждало, чи ви знаєте? Ні, не постраждала. Дніпрогрес під надійним захистом. Там є спеціальні підрозділи, які його охороняють. Є там певна система пропуску, так що не турбуйтеся. Дніпрогрес під захистом, і там будуть жорстко присікатися будь-які спроби русні його підірвати або влаштувати якусь диверсію. Те саме стосується і Хортиці. Там уже буде зовсім інша серйозна розмова з тими, хто спробує хоч якусь шкоду нанести Хортиці. Ну, між іншим, так, я думаю, що навіть там, ну, ця гребля Дніпрогресу, для того, щоб її, не дай Бог, підірвати, потрібно, ну, одною ракетою, це цього не зробиш. Я скажу, що, між іншим, радянські війська востаннє підривали греблю Дніпрогресу в 43-му, здається, році при відступі, потім звалили все на... 41-му році підірвали за два місяці до того, як німці зайшли в Запоріжжя. І потім, да, і потім звалили... І потім звалили це на німців, сказавши, що це німці підірвали насправді. І тоді від цієї хвилі, яка пішла вниз по Запоріжжю, загинуло там кілька десятків тисяч навіть червоноармійців, які просто не знали про цю диверсію. Справді, ну, літо 41-го року, в 43-му вже Запоріжжя відбили в німців восени. Ось так виглядала гребля тоді, коли німці... Причому німці ж тоді відродили, вони частково відновили роботу Дніпрогресу під час окупації. Частково відновивши цю греблю, і Дніпрогрес був запущений, він виробляв знову електроенергію. Ну, менше з тим, це такий історичний екскурс. Ну, на сьогоднішній день під надійним захистом у мене навіть знайомі, які з інших міст заїжджали в Запоріжжя, проїжджали і кажуть, да, дійсно, хлопці, ви там окопалися дуже серйозно, саме на греблі, каже, ми навіть такого не очікували. Кажу, ну, ви ж повинні розуміти, це стратегічний об'єкт, від якого залежить, по-перше, а функціонування багатьох стратегічних підприємств, а по-друге, життя мирних українців. Тому все там на дуже серйозному рівні, там є люди, військові і спеціальні служби, які цим займаються. Ще про область, окуповану частину, запитати. От інформація з Мелітополя. Там вчора в парку викрали двох дівчат. Вони подруги блогерки та активістки з проукраїнською позицією. Парк в Мелітополі, озброєні солдати російської армії затягнули двох дівчат до білого джипу, трьох дівчат навіть. Одну з них, активістку та блогерку Тетяну Кумок, відпустили, а куди відвезли двох інших, невідомо. Про це повідомила сама Тетяна Кумок на своїй сторінці Facebook. Тетяна Кумок є громадянкою Ізраїлю, вона підприємниця, яка має власний салон весільних суконь. Спочатку війни залишилася разом з батьками в рідному Мелітополі, навіть після викрадення її та батьків. Її батько в минулому співзасновник медіахолдингу MB. Але після тиску холдинг був змушений припинити свою роботу. Не переставала вести блог в соціальних мережах, активно давала інтерв'ю на українських та зарубіжних ТБ, розповідала про життя в окупованому місті. Разом із подругами, однією з яких сьогодні день народження, тобто вчора, Тетяна йшла до парку, дорогою їх зупинили та перевірили документи. На виході з парку вже шестеро озброєних чоловіків із пов'язками російських солдатів. На них накинулося. Напад стався після того, як військовослужбовці впізнали Тетяну. Дівчата кричали, просили допомоги, але їх заштовхнули авто, і ніхто з перехожих не спробував заступитися за них. Ну, і пише Тетяна, вважаю, що мета захоплення – налякати мене та заборонити писати правду про те, що відбувається. Розповіли гордо про те, що в Херсоні блогера вбили, а мене поки не будуть.
але ще раз говорили, поговорити прийдуть. Чи це масові взагалі випадки подібного тиску, викрадень людей на окупованих територіях? Прошу. Більше 200 жителів області викрадені на окупованих територіях. Це і представники влади, і проукраїнські активісти, і освітяни, і медики. Так, дійсно, ворог чинить репресії, але і українці чинять спротив. Є, де вони вдаються до відверто шантажу. Як ви знаєте, у нас викрали сина голови однієї з районних державних адміністрацій. Відповідно, там зараз він шукає різні шляхи. Це Олег Буряк. Він шукає різні шляхи для того, щоб визволити свого сина, якого, до речі, викрали на виїзді з Мелітополя. Це говорить про те, що російські окупанти, у них немає ні честі, ні совісті, ні порядності, ні гідності. Але, користуючись можливостями вашого прямого ефіру телеканалу, закликаю всіх запорожців, є спеціальна гаряча телефонна лінія, для її можна знайти в інтернеті, для тих, чиїх родичів, чи близьких, чи знайомих викрали окупанти. Негайно, не зволікайте, повідомляйте на цю гарячу лінію, давайте повну інформацію для того, щоб відповідні структури і служби займалися або обов'язково розслідуванням, або долучалися для того, щоб розшукати ваших рідних, близьких і повернути їх з полону російських окупантів. Тобто на сьогоднішній день система державного захисту працює. Будь ласка, долучайтеся, не гайте жодної хвилинки. Про Гуляйполе ще запитаюся. 12 травня росіяни нанесли новий удар по цивільній інфраструктурі міста Гуляйполе. Це майже кордон з Донеччиною. Батьківщина свободолюбивих людей. Там батько Махно народився і жив, і сформував свій перший підрозділ військовий, під час української революції минулого 100 років тому. Місто обстрілювали з важкої артилерії. За даними поліції, руйнувань зазнали 8 багатоповерхівок, десяток приватних будинків, декілька магазинів та поштового відділення. У будівлях пошкоджені дахи і вікна, а деякі приміщення вщент вигоріли внаслідок влучання ворожих ракет. Встановлено, що в результаті обстрілу травмувалися троє мирних мешканців. Яка ситуація зараз загалом? Ви по області там пересуваєтеся. В Гуляйполі я там був багато разів, дуже люблю і це місто, і людей, які там живуть. Вони по психотипу вони дуже відрізняються від всіх інших мешканців так званої південного Запоріжжя. Там все ж таки це відчуття свободи і прагнення до свободи, мені здається, там максимально серед усіх мешканців південного Запоріжжя. Прошу. Росіяни ж не дарма називали Гуляйполе злой город. Тобто вони це відчули на собі. Стосовно Гуляйполя, ми були там нещодавно, їздили з волонтерським вантажем. Да, дійсно, просто місто знищено, розвалено, розбито. Росіяни стріляють, люди ховаються, де можуть, там хто залишився. Ситуація гуманітарна дуже складна. Залишається сподіватися, що українська армія прийде, звільнить і відповідно вже далі почнеться відбудова, честь і шана тим людям, які там залишаються, в тому числі і працівникам правоохоронних органів, які там працюють над дотриманням українського порядку. Що я можу сказати? Ситуація дуже складна, теж були під обстрілами, дуже гнітюче враження. Дякую, але український дух там не зникнув. Костянтин Денисов з Запоріжжя, волонтер, представник волонтерського підрозділу Легіону Свободи. Дякуємо за включення.